Продовжимо тему гуманістичної психології. Ми говорили про тих діячів, які використовували принципи психоаналізу в своєму дослідженні. Це Адлер і Фром. Тепер звернемося до інших діячів гуманістичної психології, які переважно діяли не в континентальній Європі, а вже за океаном в Північній Америці. Ми називаємо таких постатей, як Абрагам Маслоу, Карл Роджерс, Ролло Мей, Віктор Франкл. Вони розвивали цей напрямок як альтернативу психоаналізу і, з іншого боку, як альтернативу біхевіоризму, який є теж достатньо актуальним, достатньо ефективним напрямком, хоча він більш біологічний, ніж попередні, ніж інші напрямки. Основна ідея гуманістичної психології в тому, що особистість у своїй повноті та своїх проявах ніяк не може трактуватися як об'єкт. А, наприклад, психоаналіз схильний приймати за об'єкт, наприклад, несвідомий в людині. В людині всі прояви важливі, але гуманістична психологія особливо виділяє вищі цінності, такі як творчість, свобода, любов, відповідальність тощо. Гуманістична психологія з повагою ставиться до пошуків ідеального людиною, і в практиці, психотерапевтичній практиці, підтримує ці пошуки. Зростання стосунка з іншими є невід'ємною стороною динаміки особистості. Видатний психолог і мислитель 20 століття Абрагам Маслоу походив, як ми знаємо, із бідної єврейської родини. Його батьки виїхали з Київської губернії і приїхали в Америку. І вже там народився Абрагам. Його погляди привертають нас двома особливостями. По-перше, вирішальними вагомими характеристиками особистості є мотиви і цінності. Як можна зрозуміти, мотиви і цінності особистість сама формує в соціальній практиці та процесі самовизначення. Масло виділяє два види цінностей. Він називає їх так звано дефіцитарними і буттєвими. Перші – дефіцитарними – забезпечують виживання людського суспільства та його членів, а другі стимулюють розвиток. Цікаво, що до базових цінностей, дефіцитарних, необхідних для суспільства, Маслоу також відносив свободу слова, переконань та громадської активності. Позиція Маслоу ілюструє так званою пірамідою Маслоу, знаменитою пірамідою, хоч він сам її в своїх творах не презентував. В ній на найвищих щаблях стоять пізнавальні потреби, естетичні потреби та потреба в самоактуалізації. Сам Маслоу, коли його сучасники цю картину малювали, цю піраміду, він не наполягав на точній послідовності сходинок, можливо, варіації, хоча загальна закономірність вона зрозуміла. Принципово є те, що суспільство, якщо воно не може забезпечити базові потреби своїх громадян на нижніх сходинках, то це означає, що вищі сходинки будуть порожні, тобто людей на вищих сходинках, на жаль, буде дуже мало. Другий важливий аспект у поглядах Абрагама Маслоу, він вважав, що вищим етапом розвитку особистості є так звана самоактуалізація. На відміну попередніх психологів, яких ми не згадували, які розбили висновки про людину, переважно на основі вивчення клінічної практики, Маслоу вивчав біографії успішних людей. З їхніх життєписів він зробив висновок, що на вершині ієрархії мотивів стоїть потреба в максимальній самореалізації або самоактуалізації. Людина, яка реалізує такий мотив самореалізації, шукає можливості найбільш потужної виявлення своїх здібностей і свого досвіду. Масло це називає піковими переживаннями. І в них головне не стільки бути на вершині досконалості загалом своєї діяльності, тобто не стільки бути першою своєю діяльністю, скільки саме досягти свого власного максимуму. Як можна зрозуміти з цього підходу, прагнути до самоактуалізації – її досягати спроможна кожна людина. Тобто людині дається це переживання як повнота, і Маслоу заохочує, підтримує ці переживання, що вони можливі для будь-якої людини, в будь-якому її соціальному стані, в будь-якому її віці. Треба до цього прагнути і до цього підходити. Інший відомий, дуже відомий представник цього напрямку – це Віктор Франкл. Він створив оригінальну школу, яку він називає школу логотерапії. Віктор Франкл викликає повагу не лише тим, що він писав і говорив,
а й тим, як він жив. У 30-х роках він жив на той час в Австрії. В одній із психіатричних клінік Відня він організував відділ, який турбувався жінками, схильними до суїциду. Франк допоміг, як кажуть дослідники творчості, близько 30 тисячам жінок. Особливу жертовність та самовіддачу він проявив у нацистському концтаборі, куди він потрапив на початку 40-х через своє єврейське походження. Концтабор, як свідчий мислитель, його і багатьох співв'язнів турбувало головне питання – який сенс їхнього хисткого життя? Що може закінчитися будь-який момент? Який сенс їхніх страждань? І Франк отримав великий досвід життя і виживання на межі, а також великий досвід підтримки тих людей, які були в подібному становищі. І він цей досвід використав згодом як психіатр, як мислитель у спілкуванні з іншими людьми протягом всього наступного періоду життя. Основна книга Франкла має назву «Людина в пошуках сенсу. Вступ до логотерапії». В ній він відкриває суть свого методу, який характеризують як екзистенційний психоаналіз. Як найбільшу небезпеку для людини Франкл бачить екзистенційну порожнечу. Порожнечу тоді, коли людина втрачає сенс життя. І Франклова віра в людину полягає в тому, що сенс життя – не порожні слова, що він є і може бути знайдений в будь-який момент, в будь-якому етапі життя людини. Людина має потребу в цьому сенсі, і якраз логотерапія Франкла – це присвячена відновленню цього сенсу. Він виділяє три смисли системи сенсів. Сенси творчості – це те, що ми віддаємо світові. Далі цінності переживання, досвіду життя і цінності стосунків. Переживання досвіду життя теж є певним етапом повноти буття, певним стороною повноти буття. Людина переживає те, що вона несе в собі, те, що вона має, і те, що вона їй відкривається, і стосунки зі світом, і з Богом, дає їй також цю повночення наповненості і вдячності. І нарешті ціни стосунків – це те, що Франк вважає за дуже важливою стороною життя особистості. Тобто стосунки – це теж момент проявлення творчості, момент проявлення бачення в людині доброго, кращого і вибудовування стосунків, можливо, протягом всього життя людини. Франк називає сумління, совість як орган буття. Сумління він характеризує як інтуїтивну здатність до інтеграції основних сенсів людини і також до оцінки її вчинків. Внаслідок зусиль, що докладається методом логотерапії, людина здатна досягати певного духовного інсайту, певного переходу на інший щабель розуміння себе в цьому світі, перевідкриває себе по-новому. І тоді стає зрозумілим ті моменти життя, які стосуються страждань і втрат. І людина, зрештою, здатна знаходити відповідь на питання, в чому сенс її життя в минулому і який сенс життя у майбутньому. Назвемо ще одного дослідника 20 століття, який прожив теж дуже довгий період. Взагалі, більшість із згаданих нами психотерапевтів, мислителів 20 століття жили дуже довго. Це Ерік Еріксон. Його дослідження цікаві тим, що він розглядав соціальні прояви особистості в категоріях розвитку. Етапи розвитку за Еріксоном є універсальними для основних спільнот і є наслідками характеру стосунків в суспільстві. Розвиток «я» неминуче і тісно пов'язаний з змінливими особливостями соціальних приписів, культурним аспектом і системою цінностей суспільства. Еріксон бачить своє завдання в тому, щоб привернути увагу до здатності людини долати життєві труднощі, що виникають у спільних стосунках. Відповідно до Еріксона, внутрішні кризи особистості і кризи в стосунках у різні періоди розвитку є особливими викликами, які спонукають особу до зростання, вони сприяють зростанню, сприяють навички подолання життєвих перешкод. Еріксон побудував достатньо таку містку і непросту схему розвитку «я», він виділив 8 окремих стадій. Завершається кожна з цих стадій кризою, поворотним моментом у житті, який виникає як наслідок досягнення цього рівня психологічної зрілості і соціальних вимог. Але суспільство пред'являє людині інші, нові вимоги, і тому потрібно від людини певні інші зусилля. Ця криза, яку він каже, називає психосоціальною кризою,
містить і позитивні, і негативні компоненти. Якщо конфлікт вирішено задовільно, тобто на попередній стадії я збагатилась новими корисними якостями, то тепер я вбираю в себе цей новий позитивний компонент. Це гарантує здоровий розвиток особистості в подальшому. Навпаки, якщо конфлікт не вирішений, для розвитку я тим самим задається шкода, і в особистості закріпляться негативні якості. Ельсен підкреслює, що життя проявляється в безперервних змінах, і що успішне вирішення проблем на одній стадії ще не гарантує людині від утворення нових проблем на інших етапах життя, або появи нових рішень для старих, вже вирішених, здавалось би, проблем. Якщо людина адекватно розв'язує кризу, то в неї є можливість підійти до наступного етапу життя більш адаптовною і зрілою особистістю. Розглянемо з цих 8 етапів, як приклад, один. Це період, який він називає середньою зрілістю. На цьому відрізку життя інтерес до утворення та розгортання родини завдань створення родини, її початку життя дітей, уже не є найбільш актуальним, і людина на цей час уже визначається своїм основним життєвим заняттям. Тому тип конфлікту розвитку за Ельсен в цей час можна визначити формулою. Що означало моє життя до цього дня? І що я збираюся робити з життям, що залишилося? Людини з успішним життєвим сценарієм на цьому етапі зростає творча реалізація та розширюється здатність до соціальної відповідальності. Навпаки, для людей, яких не виробилось почуття причетності до спільноти, у них може загоститися переживання нереалізованих своїх запитів, в тому числі матеріальних запитів, споживчих запитів, а також невдоволення сімейними стосунками. Наступний етап Ельсен називає пізньою зрілістю. В ньому він вважав головним – це досягнення мудрості. А мудрість – це є здатність приймати себе, свою оцінку життя, результат свого життя приймати і приймати своє минуле. Це, згідно з Ельсеном, є момент такої зрілої мудрості, як досягнення життя. Наведемо також інші приклади психологічного визначення зрілості особистості. Наприклад, колега-однодумець Абрагама Маслоу Карл Роджерс вважав, що зрілість і самоактуалізація – це не зафіксований стан, а процес, що ніколи не припиняється. Тому він вважав, що якостями зрілої особистості є відкритість до нового життєвого досвіду, сформовані моральні принципи та моральна інтуїція, які сприяють незалежності від масових стереотипів і далі також висока потреба у творчості. Розглянувши кілька представників, коротко розглянувши кількох представників гуманістичної психології, спробуємо дати узагальнений християнський погляд на їхню творчість, на цю епоху загалом. Ми бачимо, що ці підходи, не тільки гуманістичні, до речі, психоаналітичні, намагалися дати приклади для суспільства того, як можна розглядати особистість в логіці позитивного розвитку. У 20 столітті, в часи, більш які називаються пізній модерн. Але вже в 21 столітті наука про психологію особистості і психологію стосунків людей з іншими людьми неминуче має відреагувати на проблеми становлення людини. Ми в цьому курсі не ставили такого завдання, тому що і той обсяг різноманітних аспектів буття сучасної особистості, і які ми згадували в контексті минулого, а обсяг проблем, які ми зараз можемо поставити, він поки що поза можливостями описання кількох лекціях. Ми уникали також дуже значного розділу, який був вартим уваги. Це розділ «Розвід проблем, перешкод на шляху до розвитку особистості в сучасному соціумі». Це окрема тема. Вона необхідно вимагає певної кваліфікації для узагальнення сучасного стану досліджень в різних країнах. Зауважимо лише, що глобалізація та грандіозне перенесення простору активності людини зі світу реального, так би мовити, офлайнового, у світ онлайновий, який відбувається в останні 15-20 років, це технічний поворот, якому важко підібрати аналогію людської історії. Тому тут треба звертати увагу і на особливості когнітивних процесів в людині, закономірності та взагалі динамісті якості людської душі, людської природи за умов вагоми присутності віртуальної реальності. Але повертаючись до християнського погляду на висновки психологів, філософів останнього століття, які займалися проблематикою особистості, варто відзначити з одного боку
боку те, що корисне, важливе для християнина, а з іншого боку, те, що за всього багатства і глибини гуманітарних наук про людину не може замінити справжню повноту життя. Отже, християнське богослов'я і християнська релігійна практика, шукаючи відповіді на те, як поглиблювати, оновлювати стосунки з Богом, і персональні, і в межах власної релігійної спільноти, повинні з належною увагою ставитись до висновків гуманітарних наук. Можливо, відкриті ними тенденції та закономірності варті визнання і осмислення і десь впровадження в наше життя. З іншого боку, дія Божої благодаті і Божого проведіння невимірні і невичерпні. Отже, ніякі, так би мовити, об'єктивні методи позитивної науки не здатні описати явлення Духу. Дух дихає там, де хоче. Інтелектуальна сторона богословствування не може існувати без досвіду глибоких релігійних переживань, щирих християн. Цей досвід може і повинен ставати надбанням церкви, надбанням усієї християнської спільноти. Якщо він проявляється у плодах релігійної творчості, поетичної, музичної, художньо-конописної тощо, це добре, але він може неявно зберігатися, як нетлінні скарби церковної скарбниці загалом. Скарби, цитата із апостола Петра, смиреного та утихомиреного духу, який виявляється у потрібний час та потрібних обставинах. З іншого боку, оглядаючи тисячолітній шлях роздумів творців християнської культури, християнського богослов'я і навіть християнського свіхопідвалина, про що ми казали, але зараз цілком позитивістської науки, ми жалкуємо, що в цьому курсі оминули багато видатних творчих постатей, які додали свій цінний внесок у розуміння людини. Я їх зараз просто перерахую. Святоцільська епоха, найперший Ісаак Сирін, Максим Сповідник. Недостатньо уваги було до постаті блаженного Августина та його творчості, дуже цінні з кута зору динаміки особистості. Хотілося б разом з Блезом Паскалем пережити сумніви та вагання, цитата Тростина, яка мислить. Дуже цікаво змістовне для майбутнього осмислення людини були німецькі мислителі, які намагалися описати феноменологію духу, зокрема Гегель і Шелінг. Нарешті ми не зупинялися на окремих культурно-філософських явищах вартих уваги, такі як екзистенціалізм, хоча його послідовники ми тут згадували, і християнський персоналізм. В зв'язку з цим згадаємо також таких мислителів, як Сорен Кіркегор, Микола Бердяєв, Карл Ясперс, Роберт Мер, звичайно, Мартин Гайдеггер. У персоналізмі привертають увагу американець Бордер, Паркер, Боуен, француз Еммануель Мун'є, а також поляк людина Всесвіту, блажений Карл Войтила. Згадаємо також, що добрий огляд еволюції погляді на людину європейських різних мислителів міститься у системній праці Карлоса Вальверде «Філософська антропологія», яка є в доступі. Будемо вважати, що цей курс допоможе нам побачити як перспективу розвитку поглядів, як науки, динаміку особистості, християнської науки, так і власних осмислень, власних можливостей, власної динаміки, власних зусиль, які направлені на добуття повноти стосунків з Богом та світом і нашою спільнотою. Дякую за увагу.